Восьма ранку в центрі Дробишева збираються люди. Місцеві жителі і дачники. В руках лопати. Сьогодні будуть ремонтувати розбиту ґрунтову дорогу. На щебінку склались гуртом. Назбирали 30 тисяч гривень. Дмитро Горох докладає свою частину. Ну от так, так і дорога строїться. Общими усиллями. Гроші збирає Анатолій Гришков. Всі по тисячі скидувались, три чоловіка скинулись, як не мають машин. Скинулись по 500 гривень. І як пенсіонери. І як пенсіонери. Люди отозвались всі. Да. Ну і дай Бог їм всім здоров'я і по нормальній дорозі хоч ходити доїдя. Тобто скорої допомоги нікуди їхати. Надоело їздити по грязі, там грязь кругом, там грязь. Анатолій Гришков зустрічає перші самоскиди з дорожньою підсипкою. Дорогу ремонтують з обох кінців вулиці. Підсипають щебінкою, змішаною з будівельним боєм. Такий матеріал обрали, бо він найдешевший. Підсипку скидають з кузова вантажівки, потім розтягують поверхнею, вирівнюючи ями та вибоїни. Дорогу ремонтують у вихідні, бо ці чоловіки не живуть в селі постійно, а приїжджають сюди наприкінці тижня. Ця частина Дробишева розташована у низині, біля Десни. Після дощів і навесні, коли розлив, дорога тут перетворюється на болото, каже жителька вулиці Ніна Шкурат. Усі на машинах їздять і ніяк проїхати. О, я як-то весною взяла відро і давай черпати воду. І з дороги прямо на город носила, вилівала, щоб лужа не така була. Весною як проїдуть, по колено, колія. І все, ходимо, зариваємо лопатами, зариваємо. В цій частині села три десятки хат, в яких або живуть, або використовують під дачі. До будівництва долучились господарі з кожного двору. Дорога нужна, прежде всего, того, щоб подвозився хліб. Якщо не буде дороги, частник не поїде. За каких-то там 50 гривень, які він зможе тут заробити, він, звісно, що по плохой дорозі не поїде, машину гробити не буде. А значить, половина села останеться без хліба. Тому от вирішили і місцеві жителі, і більше у нас дачників проживає. Звісно, ніхто не відказався. Всі сложились. На дорогу висипали 70 тонн бою. До весни більше купувати підсипки не будуть, каже Володимир Жеребицький. Ну, от буде вже зараз 11 машин, якщо я сьогодні приїду, 11 машин, 6-7 тонн машині йде. Ну, все одно це капля в морі. Будемо смотреть весною. Надо буде підсипати, будемо опять здавати гроші. Може, власть на нас обратить внимание вже весною. Будемо стучатися к власті в кабінети. Тому все в наших руках. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Чотири машини щебінки на підсипку дороги до кінця року надасть одне з місцевих агропідприємств. Від громади допомога будматеріалом буде навесні, каже староста Юрій Острик. Від громади на наступний рік заплановано приблизно 30 тонн щебеня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.